Ранок, 8 березня. Чоловік дружині. Кохана, що б ти хотіла на 8 березня? Дружина. Ну, коханий, я б хотіла щось для моїх тоненьких пальчиків, для моєї довгої шиї і для моїх рожевих вушок. Чоловік думає. Ага, мило. Приїхав в село лектор з міста і читає лекцію про вегетаріанство в клубі колгоспу. Ось, панове колгоспники, ви все життя їсте м'ясо і не знаєте, як це шкідливо. У крові підвищується холестерин. З останнього ряду кричить 90-річний дід. І ноги мерзнуть. Лектор здивовано продовжує. Забиваються судини, серцевий клапан відчуває подвійне навантаження. Дід знову. І ноги мерзнуть. Лектор закінчує. Все це призводить до передчасного старіння організму. Дід ніяк не вгамується. І ноги мерзнуть. Лектор, не витримуючи. Ну, дідусю, поясніть, до чого тут ноги? Так, мені вже 90, а як перед сном м'яса нажируся, так вночі член стає, і ковдру з ніг стягує, і ноги мерзнуть. Двоє вірмен з великими труднощами пробираються пустелею на інвалідних візках. Раптом один з них знаходить лампу. Теребить її, а звідти вилазить джин і каже: «Мандрівники, дякую, що випустили мене. Даю вам одне бажання на двох». Ті в один голос: «Хочемо ходити». Джин подумав і каже: «Ваше бажання буде виконано. Але раз вас двоє, то ходити ви будете по черзі». І подарував їм нарди. Запам'ятай, онучко, у будь-якої жінки має бути тільки одне кохання і на все життя. Бабусю, а у тебе таке кохання на все життя було? Так, онучко. І хто це? Дідусь? Моряки, онучко, моряки. Поїхав Василь Іванович Чапаєв на курсі підвищення для червоних комісарів на місяць. Командувати полком під час своєї відсутності залишив Петьку. Через місяць повертається, викликає Петьку. «Ну, доповідай, що сталося за час моєї відсутності?» Петька, почухавши потилицю: «Та що? Нічого». «Як, зовсім нічого?» «Ну, так, це... лопату зламали. І все». «А навіщо лопату зламали?» «Ну, копали яму, зламали лопату». «А яму навіщо копали?» «Ховали коней, копали яму, зламали лопату». «Ховали коней?» «Ну, стайня згоріла, коні здохли, ховали коней, копали яму, зламали лопату». «А якого чорта стайня згоріла?» «Так ото політрук бичок кинув, сіно загорілося, стайня згоріла, коні здохли, ховали коней, копали яму, зламали лопату». «Не тренди, політрук не курить». «Та не закуриш тут, коли прапор полку стибзали». Ішов раз Іван Іванович лісом до своєї дачі і раптом бачить: сидить на стежці жаба-квакушка, і сказала вона людським голосом: «Іване Івановичу, візьми мене на руки». Він взяв її на руки і приніс на дачу. «Іване Івановичу, поклади мене до себе в ліжко». Він виконав: «Іване Івановичу, налий-но мені чарочку коньяку». Він здивувався, але налив. І тут вона скинула жаб'ячу шкіру і перетворилася на прекрасну дівчину. У цей час раптово на дачу з міста приїхала дружина Івана Івановича. І, побачивши в його ліжку абсолютно голу дівчину з чаркою коньяку в руці, запитала: «Іванушко, а що це тут відбувається?» І розповів Іван Іванович Марії Петрівні цю незвичайну історію. І вони разом проводили царівну жабу на станцію. Тож вип'ємо за мудрих жінок, які не втомлюються вілити казкам. Чоловік заходить у бар, замовляє віскі. «Скільки з мене?» $3. Чоловік дістає з кишені $3, один кладе на стійку перед собою, потім йде в лівий кінець стійки, там кладе другий, потім йде в правий кінець стійки, там кладе третій. Бармен, тихо лаючись, йде направо, наліво і забирає гроші. Наступного дня
Знову той самий чоловік приходить, знову замовляє склянку віскі і знову розкладає долари в різні кінці стійки. Бармен злиться, але за грошима ходить. Коротше, така картина повторюється день за днем. І ось одного разу мужик замовляє віскі, бере склянку, риється в кишені і витягує папірець в $5. Бармен швидко цей папірець бере, мстиво посміхаються, дістає $2 здачі, йде в лівий кінець стійки, там кладе $1, потім йде в правий кінець і там кладе другий. Потім повертаються і злорадно дивиться на чоловіка. Чоловік флегматично випиває віскі, дістає з кишені ще $1, кладе його перед собою і каже: «Мабуть, візьму ще стаканчик». Під час служби в церкві на вулиці почалася сильна злива, яка не припинялася кілька годин поспіль. З берегів вийшла річка, потихеньку церкву починає затоплювати. Народ поступово звалює, пастор залишається на місці. Один з парафіян каже священику, який стоїть по щиколотки у воді: «Отче, давай рятуватися!» «Не треба, мене Бог врятує!» Вода продовжує прибувати. Священик стоїть уже по коліна у воді. Під'їжджає вантажівка, з неї висувається хлопець. «Ей, отче, давай забирайся в машину, будемо рятуватися!» «Не треба, мене Бог врятує!» «Ну, як знаєш, отче». Вода прибуває. Вже по груди пастору. Підпливає човен, з нього виглядає хлопець і каже: «Отче, давай забирайся в човен, рятуйся!» «Не треба, мене Бог врятує!» «Ну, дивись сам». Вода вже доходить священику до горла. Прилітає вертоліт, з нього висувається хлопець і кричить, скидаючи мотузяну драбину: «Отче, забирайся сюди, рятуйся!» «Не треба, мене Бог врятує!» І накрило хвилею пастора. І він потонув, прокинувся в раю. Відразу біжить до Бога і кричить: «Чому ти мене не врятував? Я так на тебе розраховував!» А Бог йому у відповідь: «Слухай, я тобі посилав людину, вантажівку, човен, вертоліт. Чого тобі ще треба було?» У глухому селі одружився фізик і поїхав у весільну подорож. А з вищою освітою більше нікого немає. Ну, керівництво школи пошукало та й зупинилося на батюшці. «Проведи урок фізики, заплатимо, на службу всім селом ходити будемо». Батюшка погодився. Заходить він до класу, вітається і задає перше питання. «Що на світі найважче?» Вовочка руку тягне. «Відповідай, отрок, Володимир». «Хер!» «Ого, обґрунтуй». «Ну, якщо не захоче встати, нічим не піднімеш». Грубо, але вірно. «Ну а тоді, що на світі найлегше?» Вовочка знову руку тягне. «Хер!» «Ого, обґрунтуй». «Ну, тільки побачив і відразу». Грубо, але вірно. «Ну, а що на світі найшвидше?» Знову Вовочка тягнеться. «Почекай, хлопче, так те мені всю фізику нахрен зведеш». Забігає писар до царя-батюшки. «Цар-батюшка, дракон у наших краях з'явився. Дуже злий, крилами махає і вогнем дише. Голодний, голодний, їжі вимагає. А що йому потрібно для прожитку? Він на дієті, вимагає незайманих дівчат, які не п'ють і не балакучі. Шкода, звірятко. Він схудне в наших краях, а то й зовсім здохне». Компанія «Мерседес» купила завод «АвтоВАЗ». Переналаштували виробництво, запускають конвеєр. Бац! На виході «Жигулі». Демонтують обладнання, привезли нове з Німеччини, встановили, налагодили, запускають, знову «Жигулі». Звільняють нахрен весь персонал заводу. Привозять працівників з Німеччини, налагоджують, перевіряють, запускають. На виході знову «Жигулі». Біля заводу пагорб. На ньому відпочивають головний інженер і директор заводу, обидва з префіксом «екс». Дивляться на все це.
інженер директору. А я тобі казав, місце прокляте, а ти все руки з дупи, руки з дупи. Стоїть бик посеред лісової дороги. Підбігає до нього заєць. «А, ну відійди, скотина, дай пройти!» Бик не рухається. Заєць. «Чуєш ти, хрен вухатий, відійди з дороги, інакше тобі буде погано. Нуль уваги!» Заєць. «Ти, блін, виродку хвостатий, задовбав же, відійди, а то ща як, дам!» Бик повільно повертається до зайця задом і починає на нього срати. Обісрав з ніг до кінчиків вух і пішов своєю дорогою. Заєць відкопується з купи лайна, відпльовується і кричить услід. «Що, гад, обісрався?» Поклали одного чоловіка в лікарню. Час обіду. Санітарка розносить по палатах їжу. Чоловікові приносять чверть огірка, чверть вареного яйця, ложку пюре і крихітний шматочок хліба. Чоловік подивився на все це і каже санітарці, яка принесла обід: «Люба, а ви не могли б принести мені поштову марку?» «Навіщо вона вам?» «Та ось розумієте, я дуже люблю після обіду що-небудь почитати». У селі до однієї родини приходить пічник, піч перекладати. Господиня запропонувала пічнику чаю. Сидять, п'ють чай і розмовляють. Вона скаржиться: «Чоловік хропе, спасу немає». Пічник запитує: «А він як у вас спить? Ноги разом чи нарізно?» Вона каже: «Та я не придивлялася, начебто разом. А ви ноги йому розсуньте, хропіння припиниться». На другий день пічник приходить роботу закінчувати, заходить в будинок, а там стіл накритий, на столі стоїть пляшка горілки. Він здивовано до господині: «У чому справа? Робота ще не закінчена, а ви вже дякуєте». Та у відповідь: «Та хрін з нею, з пічкою. Ти мені особисте життя врятував. Зробила, як ти сказав, хропіння припинилося, а в чому ж секрет?» Пічник: «Все просто. Ноги розсуваєш, яйця падають, дупу закривають, тягу перекривають, а тяги немає і хропіння немає». Йде якось по лісу лисиця. Дивиться, на галявині сидить заєць і щось пише. «Заєць, а заєць, ти що пишеш?» «Дисертацію. Як заєць з'їв лисицю» називається. «Та що ти, заєць, плетеш? Такого бути не може!» «Ну, не може, так не може. Тільки ось ходімо за ці кущі». Пішли вдвох, а повернувся один заєць. І знову за свою дисертацію. Через деякий час виходить на галявину вовк. «Привіт, косий! Що пишеш?» «Дисертацію. Як заєць з'їв вовка» називається. «То що ти, заєць, плетеш? Такого бути не може!» «Ну, не може, так не може. Тільки ось ходімо за ці кущі». Пішли вдвох, а повернувся один заєць. І знову за свою дисертацію. Через деякий час виходить на галявину ведмідь. «Привіт, заєць! Що пишеш?» «Дисертацію. Як заєць з'їв ведмедя» називається. «Та що ти, заєць, плетеш? Такого бути не може!» «Ну, не може, так не може. Тільки ось ходімо за ці кущі». А за кущами сидить здоровенний лев, а поруч купа кісток навалена. І неважливо, яка у тебе тема. Важливо, щоб керівник хороший попався. До аптеки заходить молодий чоловік. Крім нього, біля прилавка нікого немає. Але молодий чоловік, червоніючи, переминається з ноги на ногу. Досвідчений фармацевт, чоловік середнього віку, здогадуючись про мету його візиту, підбадьорює покупця. «Сміливіше, сміливіше, юначе. Що купуємо?» «Ну, мені був цей, як його? Краще я по буквах. Поліна, Роза, Олена, Зінаїда, Євдокія, Руслана, Валентина, Альона, Тамара, Ірина, Віра». «І що, на всю цю юрбу ви збираєтеся йти з одним презервативом?» Прийшла свекруха в гості. Вся родина сидить і обідає. Свекруха: «А скажи-но, онучко, яку це ми зараз смакотуємо?» «Бабусю, зараз ми їмо стерву». Не зрозуміла, що? Так це мама сказала, що сьогодні на обід у нас буде стара стерва. Заходить мужик до провінційного ресторану.
Одяг на ньому столичний, щоправда зношений. Сідає, кличе офіціанта. «Скажіть, у вас риба є? Лосось, горбуша, стерлядка?» «Ні, мені мойву яку-небудь, гірку і смердючу». «Гаразд, зараз в гастроном збігаємо». Чоловік задумливо. «І приготувати її потрібно за особливим рецептом». «Як це?» «Ви її, будь ласка, не мийте, не розморожуйте, не чистіть, солі побільше, але з одного боку, а з іншого перцю накидайте від душі, і смажити її потрібно без масла. Просто киньте на сковорідку, щоб вона з одного боку згоріла, а з іншого сира була». Офіціант йде в подиві. Чоловік його кличе. «І коли будете мені рибу до столу подавати, будь ласка, не сервіруйте її ніяк. Просто киньте мені на стіл і скажіть грізно так: «Жри, собака!» Офіціант знизує плечима і виконує все в точності, як просили. Розчулившись, мужик зі сльозами на очах дає йому 100 баксів на чай, обіймає офіціанта за плечі і каже: «3 місяці у відрядженні. За дружиною скучив, сил немає». Бізнесмен приходить до церкви на сповідь. Священник його запитує: «У чому твій гріх, сину мій?» «Батюшка, я занадто жадібний». «Жадібність – великий гріх. Коли ти вийдеш з церкви, ти повинен дати $50 першому, хто трапиться на твоєму шляху». «Як? $50 першому зустрічному?» «Так, сину мій. Якщо ти хочеш стати на шлях виправлення, ти повинен почати саме з цього». Бізнесмен послухався. Виходить він з церкви, навколо нікого. Йде далі і бачить самотню дівчину. Туфлі на підборах, коротка спідничка. Він підходить до неї, дає їй купюру в $50 і каже: «Ось, візьміть». «Ні, це мало, потрібно $100». «Чому $100? Батюшка мені сказав, що потрібно дати $50». «Ну, але ж батюшці знижка, він мені гріхи безкоштовно відмолює». «Мадам Завадська, я вже весь втомився і йду шукати того, хто сказав вам, що у вашого Яшеньки є слух. Я хочу плюнути йому в морду. Вже відберіть у цього нелюда скрипку. Він намотав на неї всі мої нерви». «Фіма, заспокойтеся. Коли Яшенька буде грати у Великому театрі, ми не згадаємо зла і запросимо вас з усією вашою бідною родиною». «Мадам Завадська, ваш Яша вже рік як п'є горілку і ходить до повій, про це знає вся Одеса. Яшенька буде грати у Великому театрі? У що він буде там грати? В карти? Ще тиждень, і Яша буде грати на моїх похоронах». «Фіма, клянуся вам, ми не візьмемо з вас ні копійки. Яша, не слухай цю сволоту, репетируй». «Яша, замовкніть, і я вам сам заплачу. Ви станете знаменитим на всю Одесу і за її межами, як єдиний музикант, якому платять за те, що він не грав». Прерія. Полудень. Лев і левиця лежать на сонечку, засмагають. Тут підбігає заєць, як зарядить по морді леву і втікає. Лев 0 на масу. Левиця в шоці. «Льова, ти цар звірів, що за нафіг? Наздожени і порви його!» «Ой, да ладно, маленький тупий фігнею страждає, нічого страшного». «Ну, твоя справа, ти ж цар». Через деякий час історія з зайцем повторюється. Відбувається та ж розмова, ну і так кілька разів. Десь раз на 10-й левиця, не витримавши такої нахабства, рвонула за зайцем, туди-сюди за ним. Нарешті заєць забіг у трубу в пагорбі, ну, левиця за ним загалом там і застрягла. Заєць виліз з іншого кінця труби і, звісно, левицю отимав по повній і був такий. Незабаром левиці все-таки вдалося вирватися, і вона повернулася до лева, хвіст піджатий, вуха опущені, погляд опущений.
Лев дивиться на неї і так підозріло запитує: «Що, до труб водив?» Один інженер помер і потрапив до пекла. Незабаром його перестав влаштовувати рівень комфорту в пеклі, і він взявся за вдосконалення. Невдовзі він встановив там кондиціонери, освіжувачі повітря в туалетах, ескалатори тощо. Господь дзвонить сатані. «Ну як там у вас справи?» «Справи йдуть просто чудово. У нас тепер є кондиціонери, освіжувачі повітря в туалетах, ескалатори і чорт знає що ще. Це інженер встановить найближчим часом». «Що? У вас є інженер? Слухай, тут якась помилка. Інженери не повинні потрапляти в пекло. Негайно приведи його до мене». «Ні за що. Мені сподобалося мати інженера в команді. Негайно приведи його до мене на гору, або я буду з тобою судитися». «Ага. І де ти збираєшся знайти у себе юриста?» Здоровенний пес заходить до м'ясної крамниці з гаманцем у зубах. Кладе гаманець на підлогу і сідає навпроти прилавка. «Ну що тобі, песику, хочеш купити м'яса?» – посміхаючись, запитує м'ясник. «Гав!» – гавкає пес. Промурмотів м'ясник. «А якого? Печінки, фаршу чи на відбивні?» «Гав-гав!» – знову подає голос пес. «І скільки з на відбивні зважити? Пів кіло, кіло?» «Гав-гав!» – гавкає собака. Ну, м'ясник зважив кілограм і взяв гроші з гаманця. Собака, схопивши м'ясо і гаманець, пішла. М'яснику ж стало цікаво, що буде далі, і він пішов за псом. Собака добігла до якогось будинку, штовхнула вхідні двері і, забігши на 3-й поверх, стала шкребти в двері. Двері раптом відчинилися, звідти вискочив розлючений мужик і почав бити пса, на чому світ стоїть. «Стій!» – кричить м'ясник. «Це найрозумніший пес, якого я коли-небудь бачив!» «Розумний!» – продовжує кричати мужик. «Вже втретє цього тижня він забуває взяти з собою ключі!» Троє чоловіків оселилися в готелі на 45-му поверсі. Адміністратор попередив їх, що ліфт працює тільки до півночі. Увечері троє друзів пішли в ресторан і повернулися після 12-ї. Їм довелося підніматися по сходах. Щоб їм не було нудно підніматися, вони розділили 45 поверхів на 3 і вирішили, що перші 15 поверхів один буде розповідати смішні історії, другі 15 поверхів інший буде співати, а останні 15 поверхів третій буде розповідати страшні історії. Отже, троє друзів, сміючись, пройшли перші 15 поверхів, під звуки співу пройшли другі 15 поверхів, і нарешті настала черга третього розповідати страшилки. Він починає. «Зараз я розповім вам престрашну історію, страшнішої, за яку вже й бути не може. Ми, мля, забули ключ від номера в ресепшені взяти». Приїхав мужик в готель, а йому кажуть: «Місць немає, є одне, але там сусід хропе так, що всю ніч спати не будете». Мужик каже: «Нефіга, підійде». Наступного ранку чоловіка запитують: «Ну як спали?» «Нормально». Здивовано: «Ге?» А я до нього ввечері підійшов і сказав: «На добраніч, милий». І поцілував. Так він після цього не тільки не хропів, всю ніч ока не зімкнув. Журнал «Робітниця» оголосив конкурс на тему «Чи знаємо ми жінок?». Переміг хлопчик Петя Іванов, 10 років. Обурений читач пише листа до редакції: «Що це за неподобство? Мені 65 років, я знаю жінок з 12 років, а ви віддали приз якомусь хлопчику».
У редакції йому відповідають. На перше питання нашого конкурсу, у якому місці у жінок найкучерявіше волосся, Петя відповів правильно – у Центральній Африці. А ви що відповіли? Та ще й намалювали. На друге питання нашого конкурсу, як називається головний орган у жінок, Петя відповів правильно – Всесвітня жіноча федерація. А ви що відповіли? Та ще й намалювали. І нарешті на третє питання нашого конкурсу, чого жінки чекають з нетерпінням щомісяця, Петя відповів правильно – новий номер журналу «Робітниця». А ви що відповіли? Дякуємо, що не намалювали. Живе звичайна сім'я, а над ними живе вічно п'яний прапорщик. І щовечора, повертаючись пізно зі служби, цей п'яний прапор знімає з ніг чоботи і – хрясь! Один в кут, хрясь! Другий чобіт в кут. Сусіди знизу підскакують, сон перебитий. Глава сім'ї не витримав і пішов на розбірки. Прапорщик вислухав і дуже сильно вибачався. Чому ж раніше не сказали? Та що я, звір чи що? Та не питання. Звичайно, буду тихіше. Загалом, мила людина виявилася. Приходить прапор ввечері додому в дупу п'яний, знімає чоботи і – хрясь! Перший в кут. І тут згадав свою обіцянку, тихо зняв другий чобіт і тихо спати. Вранці розлючений сусід знизу з матом стукає в двері і кричить: «Сволота! Мудак! Скотина! Ми всю ніч не могли заснути, чекали, коли другий чобіт грохне». У школі проходить іспит з боротьби з авіатероризмом. Готують фахівців з супроводу рейсів і знешкодження терористів на борту літаків. Комісія викликає першого. Курсант Іванов. Я. Ось вам умова завдання. Ви встановили, що в салоні на сидінні біля самого проходу сидить терорист з бомбою. Ваші дії. Непомітно підійду до нього збоку, приставлю пістолет до скроні, вирву бомбу, зв'яжу. Відмінно, дякую. Наступний. Курсант Петров. Я. Ось вам умова завдання. Терорист знаходиться на сидінні біля вікна. Біля нього сидить пасажир. Ваші дії. Ну, я під якимось приводом поміняюся місцем з тим пасажиром, підсяду до терориста, зав'яжу з ним розмову, застосую гіпноз, навіювання, приспаю, тут же заберу бомбу і зв'яжу. Дякую, дуже добре. Курсант Сидоров. Я. Слухайте умову завдання. В літаку група озброєних терористів. Вони вирахували і оточили вас. Ось ви сидите, ззаду один з ножем, праворуч з пістолетом, ліворуч з автоматом, а спереду з бомбою. Ваші дії. Скажіть, а літак який? Літак, скажімо, Іл-86. Так. Скажіть, будь ласка, а висота польоту яка? Вибачте, а вам це навіщо? Мені для відповіді потрібно. Добре, нехай буде 10 тисяч метрів. Так, значить, Іл-86, 10 тисяч метрів. В літаку група озброєних терористів, вони мене вирахували і оточили, ззаду один з ножем, праворуч з пістолетом, ліворуч з автоматом, а спереду з бомбою. Так? Так. Ваші дії. Мої дії. Та я б обосрався! Виходить українець на вокзалі в місті Н. Запитує у таксиста: «Скільки до села Жлобине?» 500 гривень. «У мене тільки 400. Може, підвезете?» 500 гривень. «Гаразд, тоді провезіть мене рівно стільки, наскільки, на вашу думку, вистачить 400 гривень. Сідай, поїхали». За кілька кілометрів до села таксист зупиняється. «Вилазь. Може, ви довезете мене? Дощ іде. Залишилося всього якихось пару кілометрів проїхати». «Вилазь». Через тиждень мужик знову опинився на вокзалі в місті Н. Підходить до стоянки, на якій цього разу цілих 8 таксі. Один з таксистів той самий. Він підходить до іншого таксиста і питає: «Скільки до села Жлобине?»
500 гривень. Я дам тобі 1000. За 500 ти довезеш мене до села, а за 500 зробиш мені мінет. Ох ти! Іди звідси. Мужик підходить до наступного таксиста, і розмова в точності повторюється. Так він розмовляє з усіма таксистами і доходить нарешті до того, що не довіз його минулого разу. Запитує: «Скільки до села Жлобине?» «Ти ж знаєш, 500 гривень. Я дам тобі 1000 гривень. За 500 ти довезеш мене до села, а за 500 ти, коли ми рушимо, помахаєш своїм колегам ручкою». Знімай трусики і повертайся задом. Ні, Тарасе, я взад не хочу. Та ти не бійся, Наташа, це не боляче. А Марічка сказала, що боляче. Марічка крутилася, я потрапити толком не міг. От і вийшло боляче. Я соромлюся. Наталко, ми один одного ще зі школи знаємо. І взагалі мене соромитися не треба. Для мене немає ніякої різниці, чоловік ти чи жінка. А ти можеш не дивитися? Як же я потраплю, якщо дивитися не буду? А ти на дотик. Придумаєш теж на дотик. Гаразд. Відкрий рот. На. Ось, ковтай. Тільки таблетка – це дурниця. Укол надійніше. Іди. Скажи там, щоб наступна заходила. Як мене все це дістало. У двері дзвонять дві черниці і, проникливо дивлячись в очі чоловікові, що відкрив двері, запитують. «Молодий чоловіче, скажіть, ви вірите в Бога?» Молодий чоловік похмуро. «Ні». Черниці ще більш проникливо. «А чому?» Той тяжко зітхає і каже. «Дівчата, ось у мене зараз в холодильнику є пляшка горілки. Хочете випити?» У черниць зникають посмішки. «Ні». Чоловік дуже проникливо. «А чому?» Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо